одразу, не стримуючись, я представлю, хто сьогодні. Ну, тим більше, що це не який секрет, не було взагалі ніякого секрету. Це Злата Огнівіч у нас сьогодні в гостях. Златочко, привіт тобі! Всім привіт! Так, ну і одразу ми чуємо, що Злата прийшла не одна. По-перше, з музикантами, ну і, звичайно, зі своєю групою підтримки. Я так розумію, що це представники твого фан-клубу, так? Так. Представники мого фан-клубу, моєї фан-спільноти, мої прекрасні друзі, моя команда тут сьогодні практично в повному зборі. Супер. Ну, по-перше, вітаємо. Вже можна сказати, що фан-зона Hit FM відкрита. Ну і, звичайно, я маю нагадати вам про те, що нас не тільки чути, не дивлячись на те, що радіо ми, а ми ще і зараз в відеотрансляції перебуваємо. Відбувається вона і на сайті hitfm.ua, і на нашій сторінці у Facebook Hit FM. Тому можете заходити і дивитися, які всі гарні, красиві, і в якій красивій Злата футболці. Не такі написано МЧМДМ. Так, Олексію Дурневу величезний привіт. Златочко, ну, по-перше, я хочу розібратися і розставити всі крапки над «і», тому що вчора, відкривши зранку інтернет, я побачив страшні новини. Значить, я навіть зацитую ці заголовки. Злата Огнівіч залишає Україну. Злата Огнівіч їде з України. Злата Огнівіч уїжджає за океан. Що сталося? Це буде наш перший тур Америкою і Канадою, який відбудеться вже через півтори місяці. Ні, через 2.5 місяці. Тобто і... червні. Так, червень-липень. І ми їдемо з командою, це все буде відбуватися наживо для нашої української діаспори. Буде нова програма, нові пісні і старі пісні, які ви знаєте, але в новому аранжуванні. Ну, я так розумію, що не тільки для діаспори. В принципі, вхід вільний для всіх. Звичайно, і навіть для американців. Вільні для також... всіх, але просто українська мова для них це така екзотика. Тому взагалі на мої концерти приходить дуже багато людей, і я співаю для всіх тих, в кого б'ється серце в грудях. Тобто все інше для мене не має значення. Я би зараз, користуючись такою нагодою, можна зробити такий флешмоб на нашій трансляції, відеотрансляції, можна написати: слухачі, звідки ви нас слухаєте? Можливо, Америка клас, також зараз. Клас, ну, коротше кажучи, будь-яка країна, Канада, Америка, я не знаю. Думаю, вони сплять зараз, або прокинулися. Я думаю, що вони знають, що ти сьогодні у нас в гостях, тому вони точно чекали. Злато, я думаю, що саме зараз проходити час до пісні, і це буде пісня «Долоні», яку ми просто зараз наживо почуємо у фан-зоні Hit FM. Ну і так відкриємо фан-зону Hit FM. Злата Огнівіч, наживо, поїхали! Поїхали! Долоні, май долоні, долоні.
Злата Огнєвіч на Hit FM в прямому ефірі і, звичайно, абсолютно наживо. Можливо, комусь здалося, що настільки чистий звук, що це фонограма. Ні, друзі, все правда, все абсолютно чисто і наживо. Злато, поговорили ми вже про тур Америкою, а якось про тур Україною і обійшли, так? Можливо, слід про нього поговорити. Якщо вже відомі якісь, ну, хоча б приблизно міста і дати, то можемо зараз... Приблизно відомо те, що тур мій відбудеться цієї осені наприкінці першого місяця осені, наприкінці вересня. Це буде 35 міст, так що готуйтеся всі-всі-всі, хто нас чує. І це буде прямо поспіль-поспіль? Ну, будуть і 4 міста поспіль, так? Це буде дуже потужний тур, буде нова шоу-програма, нові аранжування, нові пісні, нові сінгли, над якими я зараз працюю в студії з дуже крутими командами. Можу сказати, що це буде Вадим Лисиця, так. Михайло Некрасов, Деманікен, якого ви всі знаєте, Євген Філатов. Тобто для мене це такий довгоочікуваний тур. Всіх-всіх-всіх запрошую. Отже, друзі, ми запам'ятали, що тур Америкою планується. А, до речі, скільки міст в Америці буде? В Америці буде десь 5 міст. 5 міст. Так, ну, так. Це в Канаді теж... поки що одне, але, можливо, там щось буде. Щось буде. В житті так, все друзі, буває. Ну і ми пам'ятаємо, що наприкінці вересня стартує тур Україною, 35 міст, а це багато, тому дуже багато твоїх прихильників побачать тебе, почують. І, це щастя для мене. Так, і зможуть просто поспілкуватися і отримати задоволення від музики. Так, я знаю, ще один є проект, який ти не називаєш кліпом, ти називаєш його арт-проектом, вау, який вже знято. Я готувався. Ну, це, ну, я не часто так роблю, але на сьогодні я підготувався. Є проект, він вже відзнятий, але поки що невідомо, коли він побачить його світ, так? Знімав Розкажи цей проект режисер. Це чому ти не прийшов? Зараз... Давай ми одразу скажемо. Що? Ми можемо говорити, на що це, цей я кліп? Я можу сказати, що це буде пісня з мого альбому «Грані». Вона так називається «Чом ти не прийшов?». І знімав цю арт-роботу до цієї пісні режисер, робота якого зараз їде до Кан, до Каннського фестивалю. Це Макс Літвінов. Можливо, і не одна його робота, а ще одна твоя дуже, поїде. Він дуже-дуже-дуже крутий. Це не просто кліп, це буде маніфест для всіх людей. І я дуже хочу, щоб ви його дочекалися і зрозуміли все, що я хотіла ним сказати. Поки що це все, що я можу розказати. Ніяких буде дуже дат, цікаво, ніяких... гарно, магічно і з глибоким сенсом. Супер. На цьому і перейдемо до наступної пісні, тому що часу мало, а пісень достатньо. Давайте. І будемо співати. Якщо зараз нам технічні служби кажуть, що ми готові, то ми починаємо. Отже, пісня під назвою «Сповідь», друзі, просто зараз у фан-зоні Hit FM наживо від Злати Огнєвіч і команди. Поїхали. Дякую.
Фанзона Хіт FM. Дякую. Саме так, друзі, це фан-зона Хіт FM, Злата Огнєвіч. Дуже класний звук і класне звучання. Я дякую. Маю нагадати про те, що це ексклюзивно для фан-зони Хіт FM. Сьогодні от в такій акустиці, я так розумію, ти не дуже часто в такому складі музикантів виступаєш, так? Ну, це мої музиканти Vintage Band сьогодні зі мною грають зі студії Casca Records in the House. Так, оплески, окремі оплески. Це реально дуже круті хлопці. Ми з ними відкатали вже не один тур, ми з ними їдемо до Америки, так? Також їдемо з ними в усі 35 міст нашої країни. От, акустику ми граємо на концертах, але сьогодні, насправді, це дуже ексклюзивна програма, тому що в такому вигляді я ще ніколи ніде це не грала. Круто, і нам це дуже приємно. Дякую. Тому що це відбувається саме у нас. Є ще дуже багато про що поговорити, але дуже мало часу. Ну, але найближче таке от видовище, де тебе можна буде побачити, наскільки я розумію, це премія, нагородження премії «Золота жарптиця». Так. Минуточка скромності. Я як ведучий цієї церемонії знаю, звичайно, що ти нам не розкажеш багато. Хоч щось, що буде на церемонії «Золота жарптиця». Ну, по-перше, ти там з'явишся 100%, тому що ти виступаєш. Можливо, там і не цілих три номінації. Так, може, я ж до цього і веду, що можливо і не один раз ти там з'явишся, тому що дивись, і співачка року ти в номінації, і кліп року, клас. І навіть денс-хіт. Ну, там, звичайно, знаєш, що найкрутіше? Що одна пісня в цьому всьому одна бере участь. Одна пісня фігурує. До речі, ми її сьогодні співали. Так, це кліп «Долоні», це кліп року. І найкращий денс-хіт, танцювальний хіт також «Долоні». Ну і, звичайно, співачка року Злата Огнєвіч. Ми тобі всіх цих трьох номінаціях бажаємо успіху дякую. Перемоги. Ну, але хоча б натякни, що готується? Сьогодні я буквально була на репетиції. Зі мною буде танцювати дуже багато гарних, неймовірних, фантастичних дівчат на сцені. Ми готуємо пісню «Єдиний». Це вже анонс класний. Так, друзі, 18 квітня ми це почуємо абсолютно наживо і набагато більше, ніж зараз це відбулося у нас. Так, буде дуже класно. Злата, у нас ще є трішечки часу для того, щоб, по-перше, почути від тебе одну пісню, якою ми закриємо сьогоднішню фан-зону Хіт FM. Ну, а ще у нас є традиційний бліц для всіх наших учасників фан-зони Хіт FM. Це небагато запитань, але ми за допомогою них трішечки більше про тебе дізнаємося. Отже, готова? Ти можеш відповідати, як тобі заманеться. Розлого, дуже стисло, швидко. І так, перше питання. Стадіон чи камерний концерт на 10 глядачів? Стадіон, після якого камерний концерт для найкращих 10 стадіон глядачів. Стадіон з автопаті, так? Ну, зараз дуже модно казати стадіон, так стадіон, ти знаєш. Батл, так батл, але без здачі аналізів. Є. То ти точно в курсі того, що відбувається? Я в курсі всього. На мене ж сьогодні МЧМД. На мені. В тренді, по всіх пунктах. Так, червоне чи біле? Червоне. Червоне, звичайно. Танці чи карате? З огляду також на останні твої події. Карате ще не зайнялася. Або якимось... Хотіла в дитинстві, але якось так подумала, що танцювати круче. Ну і, до речі, танці з зірками, так? Це один з показників. Ну, вони вирішили, що я погано танцюю. Так, господи. І витурили мене з другого ефіру. Це вони вирішили. Ти, до речі, займаєшся після цього танцями? Не покинула? Я і до цього займалася. Ну, мається на увазі, після цього тебе не покинуло? Звичайно, я зараз дуже багато займаюся. Круто. Так, Злата Огнєвіч можна зустріти в метро. Ти знаєш, можна було зустріти якось. Я запізнювалася на прямий ефір на радіо, і я залишила свого адміністратора, водія, і поїхала на метро. Скільки коштує жетон? Це було 4 гривні. Це давно це було. Зараз це було дуже 8? Давно. 8, так. Да. О, бачиш, теж в тренді, молодець, знаєш скільки. Так, далі, Таїланд або острів Джерелгач? Таїланд. А чому? На Джерелгач дуже багато медуз, вони мене покусали. Але кліп ти там все ж таки зняла. Але кліп ти там зняла все ж таки. Кліп зняли, і дельфіни припливали всі дні до нас. Клас. Да. Ну і останнє запитання. Золото чи срібло? Срібло. Злато. Ну, золото у мене... А як же золото? Злата? Якось я в золоті не дуже так виглядаю. Окей, добре. Звичайно, це було провокативне питання, пов'язане з твоїм ім'ям. Взагалі золото раніше чому носили? Тому що кочували з одного місця на інше, і все, що було, всі це, багатства все золото за собою, на себе да. вдягали. Так було зараз простіше всі... його тягати за собою. Так, а зараз ми всі живемо там в домівках, в квартирах. Є де сховати. Окей, Злата, у нас залишилося дуже мало часу, і одна твоя пісня, яка називається «Чекай», і ми її абсолютно наживо зараз від її тебе. Її написав Олександр Лузовський для мене. Який, до речі, сьогодні у нас грає на гітарі. Час нашої вечірок з
Так, і він для мене написав цю пісню. Супер. Її зараз і почуємо. Чекай у фан-зоні Hit FM від Злати Огнєвіч і команди. Поїхали, друзі.
Немає чого сказати. Це дуже красиво. Це прямо дуже красиво. З'явитися в такій маленькій студії з трубою до цього дозволяв тільки Олег Скрипка з гуртом ВВ. Вони також були в фан-зоні Hit FM, тому труба, друзі, також була наживо. Ті, хто нас зараз не бачить, а чує. І за це вам дійсно дуже, дуже велике дякую. Я маю відзначити, що автор пісні співав щойно. Я навіть не можу сказати, що це був бек-вокал. Це був не бек-вокал, здається, це було повноцінний дует. Олександр їздив зі мною вже на гастролі до Канади, в Торонто. Ми там разом з ним співали. І у мене зараз одне питання. Можна з вами? Можна, поїхали. Все, збираємо валізи. Збираємо валізи, всі їдемо і тусимо там. От, в Олександра є ще свої пісні, ви можете їх знайти на Ютуб. Ну, така невелика реклама. Олександр Лозовський. Це дуже гарна реклама. Злад, на жаль, ми маємо прощатися, тому що дякую час фан-зони Hit FM дуже обмежений. Але ми сьогодні отримали неймовірне задоволення. Я впевнений, що і всі наші слухачі і глядачі, які дивилися. Зараз буквально кілька слів для всіх твоїх фанатів, поціновувачів твоєї творчості і так далі. Я дуже дякую вам за запрошення. Дякую своїм музикантам Vintage Band, Casca in the House. Вами, шанувальники, прекрасні, за цей фантастичний вечір та ефір. І чекатиму на своїх концертах завжди. Дякую за натхнення. Це була Злата Огнєвіч і її команда. А ми рухаємося далі. І до наступної фан-зони Hit FM. До зустрічі. Пока-пока.